тишу і спокій парку Шевченка порушує евакуатор. Комунальники демонтують незаконно встановлені споруди. Новий директор парку Олександр Васильович пояснює, після його призначення в серпні цього року, аби прийняти керівництво, в парку необхідно було провести інвентаризацію, в результаті якої виявили 3 кіоски-привиди без жодних дозвільних документів. Ми намагалися знайти власників, хоч і, власне кажучи, немає жодного документа, який вказує на власність цих об'єктів. Після цього звернулися до комунального підприємства «Благоустрій». Інспектори благоустрою провели перевірку, яка встановила, ще рік тому в цих кіосках велась активна торгівельна діяльність. Зараз же вони зачинені, документів немає, власників як вітром здуло. Виконком міськради постановив мафи демонтувати. На дане сооружение были наклеены предписания о самостоятельном демонтировании этих сооружений. Но до сегодняшнего дня никакого реагирования не поступило к нам. И было принято решение демонтировать данные сооружения. Демонтовані мафи будуть направлені на спецмайданчик для зберігання. Якщо власники все ж знайдуться, кіоски зможуть забрати, та лише після сплати усіх необхідних штрафів. Всього з початку року в Дніпрі демонтовано 172 незаконно встановлені споруди. Дмитро Добровець, Ігор Ягольник, про Дніпро сьогодні.